щоб 2023 став роком нашої перемоги. Водний світ. Росіяни пропонують Україні нині так званий корейський варіант замирення. Повідомив про це секретар Ради нацбезпеки і оборони пан Олексій Данілов. При цьому одразу він наголосив, що навіть самі корейці нині вважають то великою помилкою, що свого часу на таке розділення країни по 38-й паралелі погодилися. Про що мова? Давайте про це трохи докладно розкажу. Дивіться, Корейський півострів на початку ХХ століття був, направду, під контролем Японії, яка під час Другої світової війни, нагадаю, воювала на боці Німеччини. І коли ця вість зла програла, коли Японія підписала слідом за Німеччиною капітуляцію, то Корейський півострів, який був під контролем Японії, вирішено було розділити. Ну, тому що на територію цього Корейського півострова з півночі зайшли війська Радянського Союзу, а з півдня зайшли американські війська. І тоді, після програшу Японії, цей півострів, цю країну на одному цьому півострові вирішено було мало не навпіл розділити. От саме по цій 38-й паралелі. На півночі ту, яку контролювала Москва, відповідно, утворили цю так звану і любу Москві, як ми бачимо, Народну Республіку, КНДР. На півдні країни просто утворилася Республіка Корея, яка на той момент була під контролем Сполучених Штатів Америки. І ще раз, на одному півострові один народ, одна країна, але утворилися два тих утворення, розділених по 38-й паралелі. І от приблизно те саме зараз Москва пропонує і Україні розділити нашу країну по умовній цій 38-й паралелі. Напевно, в мріях Москви йдеться, що Україну мають розділити по Дніпру, східну частину якої буде контролювати Москва, ну а західну частину в уявленні Москви має контролювати Білий Дім, Сполучені Штати Америки. Ну, вони ж всім розказують, що Україна нині під контролем Сполучених Штатів. От таку пропозицію розділити по Дніпру Україну на тепер начебто, зі слів пана Данілова, її пропонують росіяни у Україні. Але, знову ж таки, таке розділення країни, таке розділення території, навіть самі корейці вважають величезною помилкою, тому що потім, після такого розділення в 50-х, між ними спалахнула війна, яка триває і досі. Цей конфлікт, він не завершений. Війна між Північною і Південною Кореєю триває і досі. Відповідно, приставати на подібні пропозиції щодо України, щоб Україну отак от розділити, половину віддати під контроль Російській Федерації, а половину віддати під контроль умовним Сполученим Штатам Америки, ну, чесно кажучи, я не розумію, з якого дива нам на подібне погоджуватися. Тому що і історичні паралелі кажуть про зворотнє, що жодних вигод в тому немає. Ну, і також треба ж пам'ятати, що за усіма останніми соцопитуваннями абсолютна більшість України проти того, щоб замирюватися з Російською Федерацією, у разі, якщо таке замирення під собою має, що ми маємо поступитися своїми територіями. Жодних поступок новоокупованими територіями ми на те не погоджуємося, ба більше. Ми вимагаємо від Російської Федерації повернути собі, Україні, абсолютно ті всі території, які вона захопила і в 2014 році. Тобто ми вимагаємо, ми, українці, вимагаємо від Російської Федерації повернення територій усіх, які ми контролювали до 91-го року. Тобто мова йде і про Донбас, мова йде і про Крим. І саме такі вимоги українці висувають і до своєї влади. Ну і влада в цьому, на нашому боці, наша влада на тепер вголос говорить Російській Федерації, говорить усьому світу, що на замирення з Російською Федерацією, з поступками своїх територій, ми не йдемо, ба більше, ми вимагаємо собі повернення усієї України без виключення. Тому, ну, абсолютно дивним є оце повідомлення про те, що Москва пропонує нам корейський варіант замирення, корейський варіант розділення України. Ну, це свідчить лише про те, що вони абсолютно не в адекваті, абсолютно вони не розуміють, що на тепер відбувається в Україні, наскільки українці, направду, готові свої території до останнього боронити і відвоювати назад. Ну, це класична, направду, помилка, як ми бачимо, саме так думав собі Путін, що йому достатньо лише
обозначить вторжение Второї армії міра в Україну, і тоді, мовляв, Збройні сили України зброю складуть, а українці радо будуть вітати з хлібом сіллю російську армію. Це величезна помилка Путіна, яку він скоїв 24 лютого. Ну, але ми бачимо, що Кремль і Путін продовжують бути в полоні цієї помилки. Вони чомусь думають, що вони вправі запропонувати нам якісь варіанти замирення, де ми втрачаємо свої території. Незрозуміло, на що, направду, вони в тому всьому розраховують, коли таку маячню нам із вами пропонують.